на традиційній апаратній нараді. У нас обговорювалося дуже багато стратегічних питань для нашого міста. Зокрема, якщо все гаразд, у нас цього тижня має розпочатися поточний ремонт доріг в нашому місті. Хочу, щоб наші мешканці поставилися з розумінням до цього питання, чому досі ми не почали це робити, в зв'язку з тим, що, ну, самі розумієте, йде війна, і є проблема з тим, щоб проплачувати безпосередньо ці роботи. Є певна заборона до казначейства, щоб вони пропускали ці кошти. Ми зараз це питання вирішуємо. Сподіваємося на підтримку голови військового цивільної адміністрації області Дмитра Живицького. Я впевнений, що він нам допоможе в цьому питанні. Як тільки прийдуть ці відповідні погодження, одразу приступаємо до виконання робіт з відновлення дорожнього покриття в нашому місті. Також обговорювалося питання утримання прибудинкових територій, питання вивезення твердих побутових відходів, зокрема крупногабаритного сміття. Зараз ми питання про виділення бензину і дизеля з міського резерву будемо обговорювати на комісії ТБНС, тому що самі знаєте, яка ціна вже на паливо, і ті гроші, які закладені в договорах і в тарифах, їх недостатньо для того, щоб можна було заправляти автомобілі, спецтранспорт для вирішення цих проблем. Також сьогодні обговорювалось питання освітнього процесу по нашим навчальним закладам, по школам, зокрема. Обговорювалося питання, що деякі вчителі вже попереходили програму 6 класу. Було прийнято рішення, що треба все ж таки закріпити той матеріал, який пройшли учні за цей рік, зокрема за період, коли почалася безпосередня війна на нашій території. І були прийняті відповідні рішення. Зараз освітяни над цим працюють. Власне, це те, що є з такого глобального. Я зараз вам розповів більш детально. Слідкуйте, будь ласка, за новинами, зокрема, за моєю сторінкою в Фейсбуці, сторінкою міської ради. І будете завжди в курсі тих подій, які відбуваються в нашому місті. Коли говорять гармати, музи мовчать. Цей афоризм ні в якій мірі не відноситься до Сумського національного академічного театру драми та музичної комедії, який продовжує працювати над новими масштабними постановками і малими формами, з виступами яких вже знайомі і жителі регіону, і бійці ЗСУ та територіальної оборони. На репетиції вокального тріо за участю Максима Шолоха, Олександра Михайлова та Віталія Величенка послухала повстанських пісень і наша знімальна група. Повстанське серце б'є, але та набої поспішно подає, а Лента за Лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а Лента за Лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. А Лента за Лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. А Лента за Лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Про роботу театру під час військового стану, а це і ворожі обстріли прикордонних територій Сумщини, розповідає директор Микола Юдін. Знаєте,
мабуть, все-таки вірили в те, що 24 лютого такого не буде. Тому, ну, все-таки певна несподіванка була. І оці дні, вони були, мабуть, і дай Бог, щоб вони були найскладнішими в історії нашого театру. Коли в театрі було десь 100 і більше чоловік залишалось, бо йшли обстріли, тут ночували, тут ми робили в себе. І столова була, і все тут, і діти. Це був емоційно, мабуть, найскладніший період за останні роки. І головне, що ми його витримали. Витримали навіть за таких умов, хтось намагався ще щось робити, якийсь фрагмент репетиції, вчити ролі. Тобто, ну, митці, вони люди надто емоційні. І в такій ситуації з одного боку складно, з іншого, ну, їх не так-то і злякати просто. Їх не так-то просто злякати. І тому такі моменти, вони, мабуть, є таким випробовуванням, чого вартий колектив. Коли трошечки ситуація прояснилася, ну, зараз значна частина і досі знаходиться в евакуації. Звичайно, що хочеться допомогти, але зробити це не так на сьогоднішній день просто. Є певні положення, закони, тому так підтримати ми всі хочемо один одного і підтримуємо, наскільки це можливо. Але, мабуть, все-таки менше, ніж цього потребує ситуація. Хоча є доручення голови облдержадміністрації, і над цим питанням, я думаю, працює не тільки театр, а й адміністрація. Тім, от є звернення міністра з 1 квітня поступово повертатися до роботи. Ну, от ми так і повертаємось. Ми готувалися до того, щоб з 1 травня, оскільки Сумщина не входить до переліку областей, де є бойові дії, то ми з 1 травня фактично припинили простій, і зараз працює театр. З одного боку, працює, так би мовити, майже в повне навантаження. А з іншого, ну, десь, так би мовити, в загашник. Чому? Тому що з глядачем, поки воєнний стан, ми не працюємо. І це вносить певні складнощі в підготовку самого твору, бо ми звикли до того, що бачимо реакцію глядача, ми робимо передпрем'єрні покази. Ми радимося, якщо хочете, з глядачем. У нас навіть є клуб, театральне коло, є громадська рада, ну, і так далі. От. Зараз ми готуємо, ну, підготували, не навмисно, просто тривалий час лежить ця афіша, це не до сьогоднішньої зустрічі вона підготовлена. Готовий балет «Дафніс і Хлоя». Ну, от, якщо це говорити фахівцям, а не широкому загалу, то я б сказав так, що всі ви розумієте, що значить театр драми, хай хоч і музичної комедії, але драми, підготувати балет. Тобто це, ну, я вважаю, якраз вияв у того рівня майстерності, який нам дозволяє це робити. Ну, до того ж, балет музика Равеля, «Дафніс і Хлоя», і музика одна з найскладніших, яку колись, мабуть, зміг зіграти наш оркестр. Ну, і сам балет, він не такий розповсюджений, бо постановка дуже складна, але
так, от хто його бачив з фахівців Харкова, Києва, в постановці Віктора Бистрюченка, там, правда, здебільшого це висилав ролики, ну, дали найвищу оцінку, яку можна саме дати, мабуть, для театру неоперного і не балетного. От. Чому ми на це пішли? Ну, по-перше, це практика світу. Сьогодні, скажімо, театри світу стають такими, що готують універсальними, так скажімо. Іншого слова не знайшов, універсальними. От такими, і таким театром намагаємось бути і ми. То балет «Дафніс і Хлоя» у нас готовий. Але ми його зараз ще не можемо показати з одної причини. Не тому, що нікому показувати, що заборонена поки робота з глядачем, а тому, що нема артистів, вони знаходяться ще в евакуації, частина з них. Знаєте, от що ради, що ми це змогли зробити. Ну, для тих, хто розуміє, це нереально, це десь за межами реальності, щоб обласний театр, хоч ми і статус національний, але поки знаходимося просто в області, обласний театр, його обласний статус, зробити таку постановку, ну, я вважаю, що це перемога колективу над самим собою. У нас там молоді багато, до речі, і випускники нашого коледжу. Ну, це та вистава, яку можна... Ми її не будемо вести на балетний фестиваль десь. В цьому немає потреби, у нас не таке завдання. Нам головне, щоб наша молодь, щоб дітки прямо в Сумах, не треба їхати десь по великих містах. Ну, на жаль, сьогодні це взагалі складно. От, ми це планували в мирний час, а просто тут, в Сумах, могли це побачити. Головне в чому? Що є команда. Є команда. Ми інколи пред'являємо один одному претензії за невитримку, ще за щось. Справа не в тому. От що значить зберегти театр? Зберегти театр – це, так, і стіни треба берегти. І ми над цим працюємо. Але театр – це не стіни. Театр – це люди. Знаєте, мабуть, все-таки ця проблема батьки і діти, вона є в нашому театрі. Ну, по-іншому, в житті, мабуть, і бути не може. Бо це інше покоління. Але якби ви бачили, а можливо сьогодні побачимо фрагментально, як працюють, ну там різниця невелика десь, від така вилка виходить, від 20 до 80 років, ну це ж небагато, як вони спільно працюють, як вони вдумливо працюють, як вони майстерно працюють, як іде оця невимушена передача надбання мистецького хисту, таланту, те, що закладено Господом Богом. Розумієте, це все треба просто от бачити, відчувати. І я дуже хотів, щоб ми сьогодні хоча б фрагментально дещо подивились. І ми подивились ще одну постановку, але вже української класики, над якою зараз працює колектив театру. В спектаклі задіяно понад сотня акторів. Назву вистави директор попросив тримати в таємниці, щоб зберегти для глядачів інтригу. Але уривок ми домовились все ж таки показати. Thank you.
Головною складовою Сумського національного Микола Юдін називає команду театру, які під силу і балет, і драма, і опера, і комедія. От є в нас молода людина, Микита Ігорєвич, одномоментно закінчив і музичний вищий навчальний заклад, і театральний як режисер. Він злегка стає до пульту диригентського. Не знаю, чому він віддає перевагу чи оркестру, чи як диригент, чи постановці як режисер, але зараз у нас це унікум, він зразу і диригент, і режисер Микита Поляков. Знаєте, є сьогодні працює головний режисер. Ну, головний режисер призначений на воєнний час, бо там потім будуть вибори, це все законно, що призначений саме головним режисером. От добре, коли є така спільнота створюється, керівна, розумієте, у колективі, коли колектив довіряє цим людям, коли не ставить таке запитання: та що ти мені, ти ще молодий зелене, да, йому 20 там рочків трошки більше, але його слухають. Тим, кому 80, тим, кому 70. Чому слухають? Отут професіоналізм. Професіоналізм тут є. Далі Микола Михайлович розповідає про те, що у Міністерства культури України є бачення, щоб українські театри саме зараз відправляти на гастролі за кордон і приймати найактивнішу участь у міжнародних театральних фестивалях. А Сумському національному театру є що показати міжнародній спільноті і чим приємно здивувати європейського глядача, говорить директор. Дуже прикро, коли до театру ставляться як там десь, як знаєте, ну, до тих, хто стає за станком, а вам сказано, треба зробити. Театр – це душа народу. Ну, мабуть, вже не випадково, для того, щоб стати музикантом, то треба закінчити музичну школу, коледж, консерваторію чи академію. Тобто справа не в назвах, а справа в тому, що формування особистості мистецької – це дуже складний процес. І коли це все попадає під руки, ну, не дуже професіоналів, це дуже важко тоді буває. То якраз, я думаю, що в театрі у нас ця проблема вирішена позитивно. Якщо говорити, з чим би ми сьогодні могли поїхати, на фестиваль, дуже є цікавий твір «Шкіра і небо». Це «Шкіра і небо» – це твір, який у нас називається «На зламі душ наших». Невеличкий такий, всього там три основні діючі особи і супровід. Але, знаєте, це як пророцтво сьогоднішнього дня. Те, що робиться на полі бою чи після бою, це дійсно війна, це злам душ наших. І от десь в постановці Раду Гілаша, Раду Гілаш – це надто відомий в світі режисер-постановник, з яким ми співпрацюємо, румунський, але ну, він очолює багато всяких фундацій театральних. От це його постановка, і сьогодні ми з ним думаємо, де можна презентувати, саме нашу виставу, в якій з країн. Ну, десь так. Це те, що, ну, знаєте, мабуть, як кажуть телевізійники, десь за кадром, десь трошки далі. А в житті, в сьогоднішньому, війна є, бійці є.
не хочу, знаєте, вживати те, що вже кілька разів вживане, але відомий вислів: якщо не на культуру, у нас немає часу чи потреби, то за що ж ми тоді воюємо? Відомий вислів відомої людини. От. І ми сьогодні цим живемо. Так, ми робимо концерти для воїнів, ми робимо концерти для бійців тероборони. Ми робимо концерти просто для людей. От чому необхідний вихід з 1 травня? Ви ж розумієте, що уряд, президент, народні обранці, всі зараз, хто дійсно народний обранець, всі зараз спрямовують свої зусилля на відродження. Ну так, наробили, але життя повинно продовжуватись. Чому воно? Воно зобов'язане продовжуватись. Інакше за що ж стільки людей полягло? І воно повинно продовжуватись саме, я думаю, що сьогодні от це поняття, культура і духовність нації, народу, воно актуальне як ніколи. Показали світу, що ми самодостатній народ, ми великий народ, Україна – велика сила. І от якраз завдання і культури, мистецтва, всієї духовної сфери сьогодні – це зміцнювати в людях. Робимо просто концерти у нас на площі. А скільки людей? Да ви знаєте, коли скільки? Коли було там близько 100, коли 350, коли скільки? Справа не в тому. Просто я вважаю, що на сьогоднішній день театр – це як прапор над містом, що в облозі. Якщо театр живий, значить місто живе. Якщо театри в Україні працюють, значить Україна жива і зміцнюється, і відроджується, і відновлюється. Ну, тому сьогодні абсолютно різні ці всі концертні програми. Да, так от в місті, пройшли, побачили, ух ти, а виявляється, ще й концерти роблять. Значить, ми живемо, значить, все буде добре. Я вбачаю в цьому наше головне на сьогоднішній день завдання. Так, ми і Україна живемо, і перемога обов'язково буде за нами. І наші музи, наші пісні лунають все голосніше, так що навіть замовкають ворожі гармати. Ой, у лузі червона калина похилилася, щоб